Оце коли запрошують, а коли делегують, такого б не було. От до тих пір, поки Волков не буде делегувати, і Віталія Володимировича громада не буде делегувати, Комова, до тих пір оце таке буде твориться. Коли громада висуне лідерів, ото будуть лідери. А оце бабця. Щоб громада висунула і сформувати. А хто, скажіть, будь ласка, зараз оспарює, хто? Оце... недоумки, вибачте, давайте відверто казати, які не хочуть їхати додому? Ні, я знаю цих людей, у них є людей. Що. В чомусь вони позитивні, а в чомусь вони ж негативні. Давайте ж бути об'єктивними. Об'єктивні? Ну, їм краще бути на хвилі, аніж працювати. Аніж копати городину, але це набагато краще. Хоча де в чому я їх підтримую. Маючи таку можливість, і на засобах масової інформації можна було вже провести, щоб люди, а тоді це буде. Для того, щоб зняти олігарха. 54% нашого народу і повні ідіоти вибрали ще гіршого олігарха. То про що ми далі будемо балакати? Так це ж було вам потрібно. Мій Майдан ще не завершився. От і мій якраз не завершився. Тільки треба ж починати його піднімати. Я як професійний військовий, те, що робить пан Порошенко, Вальцман, я б його за яйця підняв. Та ми зараз, давайте про це не будемо говорити. Ні, я тисячу раз вас підтримую, давайте зараз говорити про національні збори. Міністром оборони, негідника, який не розуміється взагалі в військовій справі. Взагалі, мент паскудний. Давайте зараз про цей захід. Давайте думати, які ваші пропозиції. Паркетний, паркетний. Вчора в 5:01 ранку загинуло 30 чоловік, 100 поранених. Чого б не було в тому випадку, коли, блокуючи Слов'янськ, не випустили колону. Хто мав право випустити колону? Хто мав право зрадити український зараз, народ? Зараз, хвилиночку, давайте ми... Це все робиться спеціально. Це навмисно, це договорняк. Договорняк. Знищення на українців. Так, зроблено. І це наші хлопці гинуть, бо жиди не можуть поділити. І там, і там. І там українці. У вас не було права загальних створів. Аби за вас визначав начальник шефу. Де вам сидіти? Де вам діти? Якби ту колону розстріляли, з артилерії і авіації розбили, то щодня б оці 30 людей були б живі. Треба йти в завтрашній день. Нам потрібна платформа нашої народної згоди, де нема нічого особистого, а де є спільний інтерес. Ця платформа називається «Суспільна угода або декларація про народний суверенітет, народна держава». Мені здається так, і то знаєш, поки ми не проголосуємо всім народам, і не установимо таку форму, нами будуть командувати. Наших людей бачили дуже багато на Ютубі, коли до Майдану на Слов'янську там були прості, і вона там ситуацію пояснювала. Вони відують за те, що ми віддали своє право 23 роки, тому назад загальних зборів. Це перша позиція. Друга позиція. В 90-му році, 16 липня, було замовлення на державу. Воно не було дуже досконале, але дуже суттєво. Яку державу замовляла Україна декларацію про державний суверенітет? Перше, державу верховенства народу. Це називалось народний суверенітет. Що ми маємо в Конституції 96-го року? Державний суверенітет, коли держава над народом. Як кажуть поляки, Маніпуляції правовою мовою. Спеціальну республіку радянського типу.
шапи не замовляли. Народна республіка підтримала радянську. Радянська топерія розплодіча, вона нічого не створює. У нас уже унітарна республіка. Яка радянська? Коли навіть я не гадав туди, зійдеш, вийдеш дияволо. Бо нічого іншого, крім перерозподілення, як підняти і поділити. Така республіка робити не вміє. Це не така, як Європі сервісна, вона обслуговує того. Я за те, щоб зробити миротворчий жіночий корпус і на сході заключити мир. Жінки, хай жінками. За що хлопці? Аби нація стала суб'єктом, а де вона суб'єктом? Аби суспільство стало суб'єктом. Рухати процес мають, вибачте, юристи і правники. Я бачу, що ви говорите про духовність, все це добре. Ми не просимо. І вони будуть, ми запрошуємо. Аби всі люди долучилися до того, що була платформа народної злобності. Оце ж гармонія у нас закінчилася суверенним ДНР. Це гармонія у нас, між прочим. Оце теж гармонія. Ну, поки не буде Конституції закону, так і будемо в гармонії плескатися. Правда одна взагалі. То, що не казав. Це народна кампанія, це буде через Української Народної Республіки. Ганьба виступаючому. Підміна понять. Народний суверенітет, коли в Конституції прописаний державний суверенітет від Росії. Черговий раз обтерли Конституцію. Формувати громади, писати статути, обирати своїх реальних лідерів, ставати лідерами, знімати, каятись, якщо в чому провинні. І думати, як разом. А зараз... Це загальні фрази, ті, що можна повторити безкінечно. Ви знаєте, лідери, ти... Значить, ні, ви знаєте, є справжні. Є справжні. І далі що? Інтернетом володієте? Звичайно. Заходьте. Маленькі, але... Самоврядна громада. Чекайте, була запрошена, я відверто кажучи, я не знав, куди я їду і навіщо я їду. Мене сюди запросили, я приїхав.